Баскетбольна команда «Одеса» четверте заключне коло регулярного чемпіонату розпочала вже зі звичної поразки. На паркеті одеського спорткомплексу «Динамо» підопічні Олега Юшкіна вже в четверте в сезоні програли Тернополю. Матч господарі програли, по суті, в перших двох чвертях. Евереїв Юхба, Андрій Кальніченко і Павло Буренко оформили тернополянам комфортний відрив у 14 очок. Одесити багато помилялися в захисті, традиційно погано кидали штрафні та триочкові. Після великої перерви Клим Артамонов і Юрій Кондраков спробували оживити одноклубників. Додали в ефективності атакувальних дій численні легіонери Одеси, але наздогнати фаворита не вдалося. 87-95 – 21-ша поразка одеської команди в чемпіонаті. В активі лише 8 перемог. Шансів на потрапляння до вісімки найкращих майже не залишилось. Тому можна вже зараз награвати молодь та готуватися до сезону 21-22 років. Полностью проваленная первая половина, где мы позволили Тернополю делать что угодно на нашем щите. То есть они сняли огромное количество подборов. После наших ошибок отлично убежали. И просто во второй половине, когда мы уже включились в борьбу, начали бороться, то разрыв был довольно-таки приличный, который отыграть было уже практически нереально. Плюс Тернополь укомплектован очень опытными игроками, которые в тяжелые моменты, в отличие от нас, приняли хорошие и правильные решения.